рішення задля безпеки вдома та на роботі впевнено завойовують світ. 99% новобудов у Китаї, Кореї та Сінгапурі вже зі смарт-замками. В Україні цей ринок тільки починає розвиватися. Виробники запевняють, такий розумний замок не тільки захистить житло від грабіжників, а й дозволить його власнику отримати багато додаткових корисних функцій. Тож, як зробити своє житло максимально безпечним? Та як у цьому можуть допомогти смарт-рішення? Будемо розбиратися разом з гостем моєї студії. Це засновник бренду ПЕС та Центру безпеки «Замок Укр» Сергій Ковалевський. Рада вас бачити, пане Сергію, вітаю. Добрий день. Тож, смарт або розумні замки, розкажіть, як ви прийшли до цієї ідеї, що їй передувало? Я займаюся вже замками, послугами по замкам, які відкриття складають, встановлення замків вже 14 років. І коли років 6-7 назад почали звертатись перші люди, і самі вони купували там з якихось сайтів американських, китайських смарт-замки і просили їх встановити, як послугу замовляли у мене. І ми це робили, звичайно, ну я не розумів, навіщо їм, яка вигода там і так далі. І потім вже почавши аналізувати різні виставки, там бувавши там на виставках в Європі, почав розуміти цей тренд і розуміти, що це такий же самий елемент, знаєте, як зі смартфоном. Ми кнопочним ходили років тому 10, а зараз у нас всі смартфони і це норма. Якщо нас навпаки пересадити зі смартфону там, на кнопочний телефон, ми будемо… Спочатку це виглядає дивно, а потім люди звикають і розуміють, що це зручно. Так, да. І ті люди, які, наприклад, вже встановили такі рішення собі, вони дуже сильно рекомендують, розказують цим іншим. Знаєте, це такий суперсарафан, коли всі починають хотіти і теж такі амбасадори бренду створюються. Ті люди, які задоволені встановлюють і користуються постійно. Скажіть, чому саме така назва ПЕС? ПЕС – це назва, коли я звернувся до агенції, яка створює сам бренд. І вони запропонували зробити більш глибинний і правильний підхід. Це створити через глибинне інтерв'ю з різних категорій людей, поспілкуватись, глибинне інтерв'ю зробити. І виявилося, що один із таких факторів про безпеку, їх там багато питань було про безпеку, і люди казали, що якщо у мене є велика собака вдома, то це пес, захистить мій дім. Да, тому мені потрібно ні двері супер, ні, там, ні решітки, нічого не потрібно. Тому, а в мене була мрія зробити українську назву, коротку і міжнародну. Тому от створили ПЕС. Розкажіть, які особливості таких замків і чим вони відрізняються від тих, до яких ми звикли, від механічних? По великому рахунку, це механічний замок всередині, просто в ньому фактично зверху електронні девайси, які управляють механікою. Тому тут немає ніякої такої магії чи суперелектроніки, за рахунок чисто електроніки працює. Там всередині є механічний ключ, як аварійний. Якщо щось станеться, там не знаю, там сусід поб'є, там не знаю, чи хтось там клеєм зальє, чи щось, я не знаю, спробують вскрити його. Завжди можна, якщо там якийсь датчик чи сенсор буде пошкоджений, можна механічним ключем підійти і відкрити його. Тобто це всередині механічний замок, а зверху електроніка управляє механікою. Чим такі замки саме бренду ПЕС відрізняються від інших смарт-рішень на ринку, які вже існують в Україні та світі? Вони відрізняються зручним додатком. Є у нього і українська мова, є там 40 ще інших мов. Тобто дуже зручний, зрозумілий. Це, знаєте, як банкінг у нас є різний. Якщо ми якийсь там однієї компанії візьмемо і іншої, ми зрозуміємо, що є лідери, є зручні, ви, ну, грубо кажучи. А ви можете, до речі, продемонструвати зручність цього замка і в чому його особливості? Зручність проста. Ви можете відкривати, наприклад, відбитком пальця, можете відкривати паролем, можете карткою відкривати, можете зі смартфона його легко теж з будь-якої точки світу відкрити через додаток, і це дуже зручно. Наприклад, в деяких моделях ще є Face ID. Це як в максимальних сучасних смартфонах є Face ID, так само і в цьому, наприклад, замку. Є вже Face ID, є демофон, тобто по якому можна подивитись, якому всередині екран є. І можна це все сразу, от, можна побачити от екран, який стоїть, можна побачити он студію, може, коли до вас гості прийшли, ви можете їх теж побачити і там запустити або не запустити. І навіть є такі моделі, коли, наприклад, гость підійшов до вас, чи взагалі кур'єр, наприклад, підійшов до замка, натиснув кнопку дзвінка на замку, а у вас пішов дзвінок через мобільний телефон. Ви, наприклад, на роботі сидите, вам прийшов дзвінок відео, ви з людиною поспілкувались,
якщо захотіли, то натиснув і впустили цю людину. Угу. І це, причому, все автономно працює, тобто не потрібно ніякі провода тягнути. У нього всередині вбудована батарейка або акумулятор, і все там по Wi-Fi, наприклад, спілкується всередині приміщення і все. Ще до ефіру ви говорили, що він вітається і прощається. Да, да. Він може спілкуватись українською мовою, тому це теж одна із переваг, наприклад, від інших замків. Тож деякі замки чисто на китайській спілкуються. І точно ви не зрозумієте, що воно вам каже. Там, для українців не підійде. Да, наприклад, сідає батарейка, він сповіщає. Він каже, там батарея розряджена, треба замінити. А на китайській, якщо він вам скаже, ви не зрозумієте, будете далі користуватись і все. До речі, своїм відгуком від користування смарт-замком поділилася мешканка Дніпра Ольга Пашина. Послухаємо її коментар, після чого продовжимо розмову. Я вам розкрию свою таємницю. Чоловік, коли буде дивитися, буде сміятись, тому що це правда. Я постійно десь забуваю свої ключі від дому, від офісу. Вони постійно десь лежать. Не в тій сумочці, я думаю, дівчата мене зрозуміють. От, і... Він каже, тут безключовий доступ, є тільки пальчиком, так, натиснула і зайшла. І це було, мабуть, для мене така, знаєте, знак оклику, що це точно нам підійде. Це зручно, по-перше, а по-друге, те, що коли ми уїжджаємо колись на відпочинок, у нас є кішка, є собака і є, ну так умовно кажучи, доглядальниця за ними, яка приходить і за ними доглядає. Їй не потрібно робити дублікат, там переживати, щось трапиться з цією людиною, ми просто даємо мій код через додаток, вона зайшла, ми побачили, коли вона прийшла. Якщо, наприклад, клавіатура, код не працює, можна пальчиком відкрити. Якщо палець не працює, можна Face ID. Виробник, він передбачив дуже багато помилок, які можуть бути в будь-якій техніці, це нормально, то завжди є альтернатива. Всі ми переживаємо за своє майно, в тому числі і на роботі. Тому і безпека, і зручність. Я думаю, що це може бути слоганом компанії. Сергій, от, власне, відгуки користувачів, наскільки вони для вас важливі і як впливають на подальший розвиток продукту? Це саме головне, тому що люди, якщо людина буде задоволена, вона буде рекомендувати, вона, знаєте, як приклад від власника Телеграму, що вони жодного долару не витратили на рекламу. Тобто люди настільки були задоволені продуктом, що вони саме рекламували, і зараз там мільйони користувачів по всьому світу користуються цим додатком. Тому і є ще така другий приклад, друга фраза. Єдина людина в компанії, хто може звільнити будь-кого в компанії або всіх – це клієнт. Тому дуже важливо прислухатися. Так, тому дуже важливо, тому це важлива дуже людина і саме фактично головна. Якщо вона буде задоволена, в компанії буде процвітання, буде достаток і буде все добре. Розкажіть, з якими викликами вам особисто довелося зіштовхнутися, коли ви створювали і просували ось цей смарт-замок на ринок? Труднощі насправді багато дуже, і в плані персоналу знайти, і в плані того, що, як скажуть, закохати в цей продукт, щоб люди насправді там зрозуміли сенс його, користь. Так само до клієнтів знайти, наприклад, виробників дверей, з якими будемо працювати і зараз працюємо, які там повірили в те, що сучасні технології все ж таки потрібно, сучасні двері фактично потрібно робити, а не робити там, як 30 років підряд вони роблять кожен день. Тобто, і це така потрібна відкритість. Цих людей потрібно було шукати, багато там виставок проїздили, багато відряджень, тому от це теж такий один з викликів, щоб доїхати і довести, що це гідний продукт, який потрібен українцям. Ніколи не мала свого бізнесу, але можу уявити, що просувати щось нове і прогресивне, так, це завжди нелегко. Адже про твій товар ще ніхто не знає, а конкуренти, вони в цей час не сплять і активізуються навпаки. От як вам це вдалося? Так, да, є люди вже, які починають копіювати фактично, щось намагаються там створити, десь там дешевшу ціну здати, якось перебити там і так далі. І це вже такий цікавий шлях, коли починається конкуренція, а конкуренція насправді дає для ринку і для користувачів поштовх. Тому що якщо б не було конкуренції, було б монополія в будь-якій сфері діяльності, ми можемо побачити навіть в нашій державі, де є монополія, там немає розвитку. Тому це теж стимул до
розвитку. Власне, про конкуренцію, якою вона була до війни, якою є зараз, і що ви робите, щоб постійно бути на плаву і бути конкурентно спроможними? З цим рішенням, наприклад, йому всього лише один рік, тому не можу сказати, що було довгомасштабне. Якщо казати про інші напрямки, це інтернет-продажі, це роздрібна торгівля, те, що в мене є, і це послуги. Звичайно, міняється ринок, зміняються можливості закупівельні, міняється, наприклад, навіть те, що можемо побачити, що більше і більше закуповують, наприклад, компанії, там з ПДВ, наприклад, більше купують товару. Тобто, і змінюється навіть, в принципі, клієнт трохи. Тобто, це більше не роздрібний, це B2B клієнт стає. Ну, тому міняється ринок, головне розуміти, відчувати це і підлаштовувати під ті зміни, які зараз є. Скажіть, пане Сергію, а чи є попит, враховуючи воєнний стан в Україні, зниження рівня доходів наших громадян? Адже ціна на такий замок, я підозрюю, в рази вища у порівнянні з цінами на механічні замки. Ціна відносно, дивлячись на які механічні, тому що ми, наприклад, механічні продаємо там і по 5, і по 10, і по 20 тисяч гривень. Ці замки там починаються від 4 тисяч гривень. Тому відносно конкурентів у всьому світі є виробники, наприклад, там німецький Siemens, Philips, там є рішення, коли там 500 євро, 1000 євро, ну, тобто в рази там в 5-10 разів дорожче, ніж, наприклад, моє рішення. Такі замки все ж більш підходять для приватних будинків та квартир чи для офісів також? І насправді вони, якщо подивитись на приклади інших країн, то вони стоять там всюди, працюють. І в офісах, і в квартирах, і в приватних будинках, абсолютно всюди, і в держслужбах, тобто, в принципі, всюди вони встановлені, і це як нормальне рішення, в принципі, для всіх. І навіть новобудови, які зараз будуються, наприклад, в Києві, на Західній Україні, вже замовляють смарт-замки повністю на кожну квартиру. Тобто людина, там, купуючи, орендує квартиру, вже там стоїть смарт-замок. Максимум, скільки людей може одночасно користуватися таким замком, якщо ми говоримо про офіси? 1000 людей одним замком. Чи правда, що керувати таким замком можна з будь-якої точки світу? Так, да. Через додаток можна легко зайти і користуватись, давати доступи, забороняти, дивитись, хто коли прийшов, наприклад, створити там, якщо є співробітник в офісі, можна легко додати його через смартфон, там 10 дотиків, умовно кажучи, ви створили доступ людині, дали там, по часу, наприклад, і дуже зручно, що можна дати час, наприклад, з 9 до 6 по буднім дням. І щоб людина там не прийшла в вихідні, не перепрацювала, чи там щось там, не знаю, там не забрала там і так далі, можна давати доступ і дивитись, коли як вчасно приходить. Тому можна і навіть влаштувати так, щоб бачити і автоматично, наприклад, нараховувати зарплату. Якщо людина вчасно приходить, це добре працює, чи там перепрацьовує, навпаки, там бонуси якісь виплачувати. А якщо постійно запізнюється, то навпаки якісь міри робити і замок. А це ж можна просто підскаже. Прийти до офісу і нічого не робити. Да, ну він же ж ви ж відбиток, наприклад, чи пароль введете, і замок відкриється, і він все запише в програмі всю інформацію. Наскільки управління таким смарт-замком доступне дітям? Які складнощі тут можуть виникати? У мене син старший 3,5 роки, вже починає клацати, вже каже замок, вже не думаю, що там пару місяців вже все буде знати, мене буде вчити. А чи може так статися, що дитина його може заблокувати і потім не вийти, не зайти до квартири? Ні, таких ще випадків не було, за сотні замків не було. Пане Сергію, поки ми спілкувалися, нам писали наші телеглядачі, деякі питання ми вам покажемо і озвучимо. Взимку будуть вимикати світло, як тоді користуватися цим замком, додому не потрапиш чи навпаки двері відкриються? Насправді все просто. Якщо, наприклад, можемо взяти оцю модель, подивитись, в ній всередині стоїть 4 батарейки. Звичайні, пальчикові, тобто легко продаються вони в будь-яких торгових точках. І навіть якщо воно сіло, по-перше, воно буде кожен раз вам казати про те, що воно сідає замок при кожному відкритті. По-друге, в додатку у вас буде кількість відсотків заряду, як у смартфона показує, так само у замка. І якщо навіть він сів, наприклад, ви не встигли замінити батарейки вчасно, у нас знизу є підключення під USB розрив, тобто повербанк можна вставити, дати живлення і відкрити його. Або друге, це механічний ключ, можна вставити і відкрити механічним ключем його. І ще одне запитання маємо від нашого глядача.
На вуличні двері можна ставити смарт-замок? Чи не зіпсується електроніка від дощу та морозу? Ні, не зіпсується. Ми навіть їздимо спеціально на виставку, купили акваріум, щоб поставити замок в акваріум, і постійно поливається водою замок, і нічого страшного. І такі замки, навіть у батька мого стоїть замок подібний на вуличні калітки, без даху, без якого, тобто вода ллється з морозом і так далі, з двох сторін, все добре працює. Тим паче є моделі, які повністю з нержавіючої сталі, там IP67, тобто прораховані якби, на всі морози, на люті якби, і на всю воду і так далі, тому ніяких проблем. І ще одне запитання, встигаємо обговорити. Такий замок дійсно надійний. Граміжники можуть його зламати? У даних замків є сертифікати зламостійкості, є сертифікати європейські з тестуваннями, і, до речі, там і по морозу, і по, наприклад, покриттю є сертифікати, от якби одні з них там написані тут на стенді у нас. І це, звичайно, протестовано. І європейці би не ставили такі замки собі. Тим паче ми з виробниками дверей, які в Україні, ми співпрацюємо, вони продають двері з нашими смарт-замками, в тому числі і в Європі. І, звичайно, там не можна продати без сертифікату. Тому сертифікати є, це замки надійні, взломостійкі, вони пройшли всі сертифікації, тому... Якщо вже заговорили про безпеку людей та їх помешкань, як ви про це дбаєте і що робите, власне, задля захисту від кібератак? Від кібератак тут є постійне оновлення. Тобто це, знаєте, як система Android, там, умовно, чи iOS, де постійне оновлення, і тут так само, раз в місяць середнього приходить оновлення, його можна завантажити на замок, або автоматично поставити, щоб він завантажувався. І ця система, скажімо так, ця платформа в цілому, якщо можна так сказати, використовується людьми в світі, мільйонами людей. І це фактично як якийсь банкінг, як там, не знаю, соцмережі, вони максимально захищені, постійно йдуть оновлення, є IT-група, яка там цим дивиться фактично. Тому тут надійність. Все під контролем. Да, під контролем. І навіть якщо якісь там мінімальні збої йдуть, там вони на хвилини рахуються і потім все виправляють, і все добре стає. Якщо у людини, наприклад, вкрали телефон, які ризики, що через її гаджет грабіжник зможе потрапити у квартиру? Самі мінімальні, тому що це фактично, як і в банкінг зайти. Щоб в банкінг зайти, вам потрібно чи пароль, там, чи відбиток пальця, треба його знати. Тобто, якщо ви, звичайно, розказуєте там, людям всім, який у вас там пароль від додатку цього, ви, звичайно, можуть зайти, там, відкрити, не знаю, щось зробити. А якщо у вас цей закритий додаток, пароль ніхто не знає, крім вас, то ви заходите там паролями або відбитком пальцем, доходите в цей додаток і потім, наприклад, відкриваєте чи даєте доступ на усім комусь. Тобто це особиста інформація, яку просто не можна розголошувати. Якщо людина вперше у житті вирішила придбати такий розумний замок, які б рекомендації ви тут дали щодо вибору та подальшого використання? Краще проконсультувати спеціалістам, хто це знає в цьому. Ми можемо допомагати там, і по фотографії, наприклад, якщо людина знаходиться в іншому місті, то ми можемо допомогти, там, підказати, який правильний, який краще. Фото дверей просто присилає людина, і ми допомагаємо, підбираємо. Навіть можемо порадити наших партнерів в тому місці, наприклад, де людина знаходиться. Там від Ужгорода до Харкова у нас багато партнерів. В кожному місті є ті, хто можуть і встановити, якщо буде потреба в цьому, чи там можуть людина прийти фізично, наприклад, спробувати подивитись, повідкривати його, вибрати якусь модель. Тому краще звертатись до професіоналів, вони вам все підкажуть. Однозначно, це дійсно дуже важливо. Чи є у вас, пане Сергію, в планах розширення функціональності смарт-замків, зокрема, інтеграцію з системою розумного будинку? Да, з розумним будинком ми співпрацюємо. Є декілька виробників розумних будинків в Україні вже, з якими ми співпрацюємо, вже активно зробили інтеграцію. І зараз розвиваємо цю кількість, щоб було більше. Більше міжнародних компаній, які можуть інтегрувати. В принципі, там сигналізація АЯКС наші українські, теж ми інтегруємося з ними, щоб можна було через один додаток і зняти сигналізацію, відкрити будинок, наприклад, чи там дати комусь доступ. І це все, налаштовано. І в більшості випадків це працює добре і класно. І з більшістю компаній, я маю на увазі, що ми співпрацюємо, є ще план з деякими в процесі роботи. Яким ви бачите майбутнє смарт-замків? Чи може статися так найближчим часом, чи, не знаю, через скільки років, що ці замки повністю витіснять механічні? Я думаю, так і буде.
Ну, ви можете навіть згадати такий момент, коли там років 10 тому назад в інтернеті ми там не знаю, YouTube тільки дивились. А зараз ми скільки покупок пробуємо в інтернеті. І це нам нормально, що у нас стоїть в домі поштомат, ми йдемо з роботи, відкриваємо поштомат, беремо посилку і йдемо додому, да, наприклад. І вже навіть складно згадати ті часи, які були, так? Да, і так само і з замками. Це рішення, яке в багатьох країнах, більш провідних, таких електронізованих, скажімо так, вони вже пройшли цей шлях. Ми можемо побачити, от зараз іде еволюція автомобілів. Можете, ви знаєте статистику, що вона постійно зростає, кількості електроавтомобілів. Ще 10 років тому ми дивилися такими квадратними очима, там перший електромобіль поїхав. Там, ну, і це було недоступно, в принципі. І недоступно, і не було вибору, і незрозуміло, і там багато було питань, не де зарядити, і так далі, і так далі, і так далі. А тут ми якраз впроваджуємо сервіс, впроваджуємо технологію в Україні, тому працюємо із виробниками дверей також, щоб вони готові рішення вже, там, грубо кажучи, привезли, поставили, і ви вже радісно користуєтесь. І останнє запитання. От які інновації в галузі безпеки ви вважаєте найбільш перспективними на майбутнє? Перспективними – це інтеграції, це екосистеми фактично. Це екосистема, коли ви можете подивитись, наприклад, в себе смартфоні, це те, що вже, в принципі, починає діяти, ви можете побачити, яка у вас там температура, можете відкрити вікно, ви можете все з одного додатку, в принципі, там, включити кондиціонер, не знаю, там, у вас там якесь там блюдо готується, там, не знаю, в мікрохвильовці, ви можете там прийти, натиснути, там, відкрити вікно, не знаю, провітрити щось там, відкрити двері там спокійно, включити якесь ще там провітрювання і так далі. Тобто це все можна робити буде через смартфон, і це фактично вже і часто і голосом доступно. Тобто ми їдемо додому, скажімо, там включи мікроволновку, відкрий там вікно, відкрий двері, там, мовно кажучи, там запусти мою течу додому. І все робить. Або фактично. Не запусти. Або не запусти. Там, не пускай ще те, що я там не пробрався. Да? Не пускай я там годину, через годину я приїду потім. Так далі. Так само і це один із елементів такої екосистеми можливості і зручності, тому що люди йдуть максимально комфорту і стремляться до цього. І це якраз от один із елементів. Тому що я пам'ятаю якось навіть там себе років 5 тому назад, коли приїхав на роботу зранку, раніше, ніж всі співробітники, і забув ключі від роботи вдома. Я такий, блін, думаю, як так? Чого я приїхав раніше? Ні, я думаю, що треба чи чекати їх, чи їхати додому назад, тому це година часу. Ну, а зараз я відбитком пальця підніс, провернув і якби відкрив, і все. І мені, ну, або смартфона відкрив. Ну, тобто це максимально все просто. Дякую вам, Сергію, за цю розмову і за ваш погляд у перспективу. Зараз це дійсно дуже важливо, але не можу вас так просто відпустити без бліц, так як ви сьогодні у нашій студії вперше. Поговоримо вже не по темі розмови, трішки більше хочеться дізнатися про вас особисто. Як ви дбаєте про безпеку власного житла? Це смарт-замки чи, можливо, ще щось? Це і смарт-замки, це ще додається сигналізації, звичайно. Це сигналізація не тільки саме на проникнення людини, а ну, на проникнення когось фактично. Це і сигналізації на затоплення, це сигналізація на пожежні безпеку. Тобто це комплекс безпеки, який, я вважаю, повинен бути в кожному домі. Чи грабували коли-небудь ваше житло чи автівку? Чи, можливо, були спроби? Грабували два рази приміщення комерційне. Там витягали обладнання фактично. Один раз вийшло знайти, один раз ні. І автівку також грабували теж. Тому я розумію і знаю, і передаю клієнтам якраз це розуміння, що коли виходить ця трагедія, головне не те, що там щось вкрали чи не вкрали, а те, що от цей негодяй, грубо кажучи, в ваш простір увірвався, щось там натворив, забрав, і це така емоційна рана в першу чергу. І от який основний урок винесли для себе з цих неприємних ситуацій? Як Черчилль казав, за безпеку треба платити, а за її відсутність розплачуватись. Тому десь якась халатність або таке, знаєте, сьогодні я куплю це, а потім я там відкладу, через рік там може там щось сигналізацію поставлю чи що ще. Тому я вважаю, що безпека – це як і по піраміді Маслоу, да, то один із перших таких ступеней. Тому важливо інвестувати якраз в безпеку, і це повинно бути базисом. А якісь інші речі – це може бути другим кроком. Трішечки про вас ще розпитаю. Знаю, що у минулому ви займалися карате. Які види спорту зараз у вашому топі?
Крафмага ще була після карате, це такий більш універсальний вигляд. Зараз це сквош і плавання. Знаю, що у вас є прекрасна родина, дружина і двоє дітей. Чи завжди вистачає часу ось такому активному, прогресивному бізнесмену знаходити час на дозвілля з рідними? Стараюсь знайти його, не завжди виходить так багато, як хотілося. Місце в Україні, куди ви завжди раді повернутися і чому? Додому, в першу чергу, повернутись. Це найважливіше, найтепліше, таке, знаєте, навіть підсвідомо, там, коли спиш вдома, це все таке зовсім інше відчуття, і чим десь, де-небудь. Це дійсно дуже важливо. І останнє запитання. Чи є у вас мрія, чи, можливо, їх декілька? Так, да, мрії є, і вони формуються, вони змінюються, вони реалізовуються і додаються, і масштаб їх зростає. Ну що ж, мені залишається побажати, щоб всі ваші мрії здійснювалися. Дякую за цю розмову, дякую за цей бліц. А я нагадаю, засновник бренду PES та Центру безпеки «Замок Укр» Сергій Ковалевський був гостем моєї студії сьогодні. Це «Етера», також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».